Електробус «Електрон» – сучасний продукт передових технологій, транспорт нового покоління. Електробус – це відсутність шкідливих викидів і безпечне довкілля. Для руху використовується енергія заряду потужних акумуляторних батарей. Один повний заряд батарей – це понад 200 кілометрів пробігу без дозаряджання. Електродвигуни забезпечують безшумну роботу електробуса та плавну динаміку руху. Електробус – ідеальне рішення для міст, що дбають про чисте повітря, безпеку, здоров'я та комфорт мешканців. Важлива перевага електробуса – це висока економічність експлуатації та простота в обслуговуванні. 12-метровий електробус «Електрон» розрахований на 90 пасажирів і забезпечує їм максимальний комфорт в будь-яку пору року. Новий електробус, повністю низькопідлоговий безбар'єрний транспорт, доступний і зручний для всіх вікових та маломобільних груп населення. Електробус «Електрон» – майбутнє міського транспорту вже сьогодні.